Олега Ляшка просто зараз можемо почути. Ігорю Мосійчуку зараз роблять операцію. У нього важкі поранення, осколкові, перелом руки, інші поранення, але загрози життю немає. На відміну від його охоронця, помічника, який, на жаль, помер. Руслан, звали його охоронця, йому 30 років. У нього залишилась дитина 4-літня. Він помер в результаті теракту. Також у важкому стані, зараз в іншій лікарні, надаю допомогу політологу Віталію Балі. У нього важкі теж поранення, які, дай Бог, щоб все було нормально. За попередньою інформацією, взірвався мопед, начинений вибуховим пристроєм. Яким — це завдання спецслужб з'ясувати. Зараз, до речі, з Мосійчука вилучають осколки від цього вибухового пристрою. Я їх бачив. Сила вибухового пристрою здорова була, тому що на місці, де трапився теракт, там залізні двері у цій студії еспресо стояли, вони наскрізь пробиті осколками, ці двері. Безумовно, мені немає жодного сумніву, що це терористичний акт, жертвами якого стали і невинні люди. Очевидно, жертвою теракту був Мосійчук, але постраждали при цьому Віталій Бала і охоронець Мосійчука. Я щиро співчуваю дружині загиблу, його рідним, близьким. І молю Господа, щоб і Віталій Бала, і Ігор Мосійчук якнайшвидше одужали. Для мене зрозуміло, що це теракт, пов'язаний із політичною діяльністю мого колеги, члена фракції Ігоря Мосійчука. Я звертаюся до правоохоронних органів розслідувати цей теракт, встановити, хто це зробив, притягнути до відповідальності. На жаль, жоден українець не може бути сьогодні у безпеці. І це найбільша, найвеличезніша проблема. Тому що українці не можуть спокійно ходити по вулицях, українці не можуть спокійно жити, тому що на місці Мосійчука міг би бути хто завгодно. І тому завдання спецслужб радикально, я наголошую, радикально посилити профілактичну роботу, агентурну роботу, розвідувальну роботу, для того, щоб припиняти диверсійні всі ці групи, для того, щоб охороняти життя і здоров'я українців. Як ви думаєте, які саме дії Ігоря Мосійчука могли саме спричинити те, що викликати теракт на нього, накликати? В плюсів, очевидно, як завжди, проблеми з слухом. Ще раз повторю, в мене немає жодного сумніву, що замах, теракт проти Мосійчука пов'язаний з його політичною діяльністю. Я не виключаю, що це робота російських спецслужб, ворожих спецслужб, але водночас я й не виключаю версії, що це може бути замах, організований нашими політичними опонентами. Адже Мосійчук — яскравий спікер, яскравий політик, і багатьом стоїть як кіска поперек горла. У нас, ви ж знаєте, що будь-які замахи, в тому числі бандитські, можуть списувати на ворожі спецслужби. Тому я б не на місці правоохоронців не обмежувався б лише версією російських спецслужб, а в тому числі й шукав сліди тут, в Україні. Тому що коли в центрі Києва підривають транспорт, закладають міни, вбивають людей, у мене питання до правоохоронців: ребята, де ви? Що ви робите? Чому у нас можна вільно закласти міну, підірвати одного, другого, третього? Завтра, не дай Бог, так житлові будинки будуть підривати. Це відома метода Путіна, ізлюблена. Тому максимально посилити треба роботу. Ми мільярдні бюджети виділяємо. Для чого, я питаю? Щоб люди не могли спокійно спати вдома? Оце результати, наслідки того хаосу, який є в країні. Чому ми говоримо, що треба залізний порядок і дисципліна? Щоб людина вночі могла спокійно по вулиці пройти, а не стати жертвою теракту чи нападу бандитів. Можливо, поступали якісь погрози йому чи іншим членам радикальної партії? Я не говорив з Мосійчуком. Перше, що він сказав, що охоронець йому врятував життя. Оце він сказав. Що завдяки, що він його, коли стався цей вибух, охоронець його штовхнув,
і таким чином врятував життя, віддавши своє життя. І, на жаль, Віталій Бала постраждав. Я не можу говорити, які він лікарні, я знаю, тому що і зараз лікарня, де ми перебуваємо, знаходиться під охороною, бо не виключено можливість повторення теракту, якщо вони ставили перед собою таку мету. Я, до речі, хочу, шановні колеги журналісти, от багато хто з вас задає мені питання, для чого мені охорона? От я думаю, що сьогоднішні події з Масійчуком і раніше події нарешті дадуть вам розуміння, що ми живемо в умовах війни. І для політика, особливо такого рангу, охорона треба, це необхідність. Вибачте, вони зі мною навіть в туалет інколи ходять. Вони мене задовбали. Але по-іншому я не можу. А інакше, отак, як з Масійчуком, і то, ви ж бачите, що і охорона буває ситуації, що не рятує. Тому не задавайте мені дебільні питання, для чого мені охорона. Якщо вона в мене є, значить вона мені треба. Стосовно державної охорони, вже поставили до Масійчука державну охорону або до когось з його гідників? Я не буду відповідати на ці питання, інакше для чого охорона, якщо про все розказувати. Я можу сказати тільки одне, що дай Бог, щоб і Віталій Бала, жертва цього теракту, і Ігор Масійчук якнайшвидше одужали. Ми допоможемо всім, чим зможемо, сім'ї загиблого Руслана, підтримаємо їх. Це невимовне горе для рідних і близьких. Не дай Бог нікому отримувати звістку про загибель твого чоловіка, сина, товариша, брата. Я, до речі, цього хлопця сьогодні бачив. Ми вдень з Ігорем зустрічалися в обід і спілкувалися, обговорювали питання. Ігор збирався завтра їхати на Полтавщину. У нас у неділю вибори в Гребінці, громади об'єднані, у Лохвиці. І ми обговорювали з Масійчуком, якраз я збирався разом із ним їхати на Полтавщину для підтримки наших кандидатів. А бачите, ми можемо будувати плани, а все вирішує Господь Бог. Бережіть своїх рідних і близьких. Ми живемо, і ми не знаємо, що буде через секунду. Треба цінити життя, треба любити своїх близьких. Треба казати добрі слова своїм людям, бо може, на жаль, статися така ситуація, що нікому буде їх сказати. Ви кажете лише про двох постраждалих і одного загиблого, а начебто казали, їх було троє постраждалих. Невідомо, хто це третя особа серед поранених? Невідомо, задайте ці питання поліції, яка там на місці що, працює. Пробали, то може, яка на місці працює. А ви якось свого боку сприятимете? Пошуку злочинців, можливо? Я не слідчий, не прокурор. Шукати злочинців – це завдання правоохоронних органів. Вони за це отримують чималі зарплати. І я хочу, щоб правоохоронці захищали кожного українця. Не лише Ляшка, Масійчука чи когось із нас. Кожного українця. За це їм платять зарплату, за це їм довіряють. За це ми підтримуємо поліцію. І я хочу, щоб поліція, і СБУ, і спецслужби відпрацьовували той кредит довіри і ті ресурси, які виділяють на них люди. Я хочу, щоб вони захищали.